«Мабуть, що так», – погодився Пауль, зітхнувши. «А тепер скажи, ну, після вічності очікування довжиною в цілий рік, скажи, який ще вихід з вашої безвихідної ситуації міг би ти знайти?» «Не знаю, ваше милосте», – щиро зізнався юнак. «Так, нещирості у твоєму голосі не відчувається», – кивнув граф. «І це означає, що ти, слава Богу, краще за одного мого давнього знайомого, котрий своєю безглуздою поведінкою, щирим бажанням зробити кар'єру, прислужившись недостойному володарю, загнув у повну безвихідь і кохану мою Хелену, і мене». Великий магістр помовчав, потім закінчив фразу. «Та й себе самого, зрештою, теж, бо після його негідного вчинку всі ми, всі троє, і він, і я, і Хелена, змушені були діяти так, як діяли, змушені були жити і вмирати також». Осінь 1708 року від Різдва Христового, неподалік Батурина. Холодний листопадовий вітер так і намагається зірвати лахміття, яке й без того ледь прикриває дівоче тіло. А може це хваткі руки безсоромних московських солдатів? Богородице, заступнице наша, за що такий ганебний сором? За що? Мовчить небо, не відповідає, тільки тихесенько огризається далеким громом. Громом? Гроза у листопаді. Воістину, змішалися пори року, і навіть небо готове впасти на грішну землю, щоб поховати цей божевільний світ. І її нещасну разом із світом. А може, це і є відповідь? От якби зараз та й вибухнула справжня гроза, така немовби знов повернулась з середини літа, і впала б із неба могутні Божі блискавки, і спопилили б її нещасну разом з цими клятими катами. «Ого, Єрмилов, слыхал? Наші пушки б'ють!» «А как же, знамо дело, не глухой, вось сейчас зададут они им жару, попомнят, как супротив нас соваться». І слідом за чужинською мовою регіт, ненависний регіт мучителів, що переходить у самовдоволене п'яне гікання. Ні, то не грім серед похмурого осіннього неба, то артилерія московитів, а їхній безсоромний сміх – вірна ознака, що ніхто не прийде визволити її нещасну. Бо нема кому. Якщо загін сміливців і поспішав на допомогу, то потрапив у ворожу засідку і зараз, мабуть, накиває п'ятами, розбитий на голову, розстріляний гарматами, рушницями та пістолями. І знову біль, рани, смерть. «Пресвята Діво, за що?» «Ну що, казак?» «Да чого там? Та хоч би і тут. Яка, зрештою, різниця?» «Ей, казак, тебе-то по-нашому би гуторил, що ли?» «А ви що, хіба по-моєму не розумієте?» «Ти мені смотри, разумом в харю не тикай, я тє...» «Ну добре, добре. Буду по-вашому, по-московському, я вмію. Вот хоча б так. А то, понімаєш, хіба да хліба? Чого хлібала разінул? Ворона!» І знов ненависний регіт. І цокотіння копит позаду. Там троє вершників, це окрім чотирьох піших солдатів, що безпосередньо охороняють її. На конях позаду їдуть двоє московитів, а третій – козак-запорожець. І не просто незнайомець якийсь,
Це ж Іван Богданович, з котрим вона познайомилась іще торік. Вона тоді з двома хлопцями познайомилась. І з Іваном Богдановичем, і зі своїм судженим Степаном Раковичем. Але то давно вже було, в якомусь іншому житті, мирному та щасливому. Бо зараз Іван зробився, бач, запорожцем, а хоче він. Богородице, заступниця наша небесна, за що? Кожного року святкуємо покрова Святої Богородиці. Кажуть, це козацьке свято. То невже ж ти прикрила від усіх напастей святою своєю покровою цього негідного байстрюка, цього сучого вилупка? Де ж твоя справедливість, Богородице, заступниця? Стой! Солдати зупиняються, цокотіння копит позаду теж змовкає. Майже один кінь продовжує насуватись на неї, об'їжджає повільно. Гелена вперто втупилась у землю, так і в'їлася очима у свої босі, збиті до крові ноги. Не звикла вона, молода, заможна козачка, ходити босоніж, тим паче восени по полю та лісу, от і збила ноги. Але це байдуже, бо відчуває вона, смерть її вже порив мокрого вітру кидає в обличчя жмуток зів'ялого листя. Восени життя лісів, полів та луків згасає. Саме час згаснути і її життю. Вона уперто зціпила зуби. Нема про що їм розмовляти. Нема. Скажи тільки, де нам шукати твого нареченого Степана Раковича? А звідки ляж її знати? Не впирайся! Тобі ж гірше. Твого нареченого, Степана. Так, лише минулого літа, він просив, зачекаємо трохи. Наступної осені одружимось. От і настала нарешті осінь. Але так вони й не одружились. Не встигли. Шкода. Іване, навіщо ти це питаєш? Гелена нарешті не витримала, розліпила губи. І заговорила, проте все ще не зводячи очей на головного свого мучителя. «Одне твоє слово, бодай один натяк, люба моя Гелено, і ти вільна. Навіщо тобі впиратися? Скажи, де Степан? Скажи, Гелено, я ж насамперед про тебе піклуюся, про твоє життя, яке мені дорожче. Ей, ви! Чого ви там гуторите проміж собою, а? Обожди, не бойся, ми проти вас нічого лихого не помишляємо. Ще би попробували, що худое проти нас задумать, я би вас... Та зачекай! Слушай, казак, я должен слышать і понимать все, що ви там проміж собою гуторите. Слышать і понимать все, не то і спробуєш вот этого». За спиною лунає залізний брязкіт. «Не грозися саблею, зря ти так. Да і, если даже я буду по-вашому говорить, с ней-то что поделать? Не умеет она вообще по-московскому. А у меня вот, небось, да сумеет». Вдарили за спиною кінські копита, але Іван теж пришпорив коника і став на шляху невидимого вершника, загородив собою полонянку. Заіржали коні, вдарившись боками, а далі почулися слова. «Не суетіся, я у ній все сам розпитаю. Ой, гляді, казак, не випитаєш,
куди гетьманський посланець запропастився, не міновать тебе диби да щипчиков каленых. Плачут по тебе щипчики, ой, плачут, как по последнему каторжнику. Не горячися, да одно мое слово и тебя, да дарма ты так. Вот уж будет тебе тогда и дарма, и тюрьма. На тому роз'їхались. Тихенько лаючи упрямця козака, московіт позадкував. Іван же повернувся до полонянки. Але тепер не лишився у сідлі, а спішився, зробив конвойним знак відійти геть. Коли ж ті позадкували, у притул наблизився до Гелени, і хоча вона, як і раніше, не піднімала очей від землі, мовив якнайлагідніше. «Вислухай мене, благаю, вислухай уважно, бо від того залежить багато що, і навіть саме життя твоє». «Життя? Ой, не бреши, Іване, нікому це не потрібно, ні мені, ані тобі». «Що ти таке кажеш?» «Життя», – дівчина сумно всміхнулася. «Ти, клятий негіднику, давно вже забрав його у мене». «Але ж ти жива? Гріх таке говорити?» «Гріх?» Тут Гелена уперше з того часу, як прийшла на це сумне місце, повільно здійняла погляд на головного свого мучителя. «Це ти, сатано, грішне говориш, гріх і робиш. Ти не я. Я ж тримаюся на останній ниточці, яку ти готовий перерізати». «Хто, я?» Здавалось, його образа була цілковито щирою. «Що я зробив тобі поганого?» «Та нічого, тільки єдине, порятував у Батурині. Просто з обіймів того московського підпоручника. Не забула?» Порив вітру ледь не валить її з ніг. «Встояти, тільки б не впасти на коліна перед негідниками». Гелена затремтіла усім тілом, а з-за спини пролунав роздратований вигук. «Ну, казак, не забувайся, що це ти там про нашого підпоручика в Батуріні?» «Я прошу, потерпи і не мішайся». «Чого-чого?» Іван підбіг до московитів, терпець в яких майже урвався, і про щось люто сперечався з ними хвилин 10. Потім повернувся до Гелени, яка під час паузи обдумала свою відповідь до єдиного слова. «Краще б ти, Іванчику, не рятував мене. Краще дозволив би загинути там разом з усіма, у наглих обіймах московита, з яких...» «О, ти згадала нарешті, що колись лагідно називала мене Іванчиком? Язик би мій тоді краще відсох, якби знала, що розмовляю із підступним змієм сатаною». «Це я сатана? Ти! Ти! Гелено, благаю тебе, думай, що кажеш. А хто полює на мене і на сокола мого ясного Степана?» Ось хто на тебе полює. Вони, не я. Металевою хваткою вчепився Іван дівчині у плече, і як вона не пручалася, розвернув обличчям до двох московитів, що примостилися на сухому місці на невеличкому пагорку і звідтіля спостерігали за переговорами. Згадала підпоручника, з обіймів якого я ледь вирвав тебе у Батурині. Шепотів Іван Гелені у самісіньке вухо. «Поглянь на цих двох, поглянь на солдатів, що стережуть тебе. Ці старшини нічим не кращі за того московита, а солдати
навпаки, значно гірші. І якщо зараз же не зізнаєшся, де переховується порученець гетьмана Степан Ракович, тоді ніщо, чуєш, Гелено, ніщо і ніхто не врятує тебе від них. Якби руки у Гелени не були скоручені за спиною серцевим ременем, вона б затулила вуха, аби через них не затікала з Іванових вуст словесна мерзота. Проте руки надійно зв'язані, тож вона безсила, а він продовжує нашіптувати своє. До того ж, їх шестеро – це тобі не один підпоручник. Це в шестеро більше катівня, в шестеро більше наруга. Як смієш казати мені таке, обурилась нарешті дівчина. А ще ж козак. Козаки одвіку захищали слабких, берегли старих, жінок, дівчат і дітей. А ти? Ти? Не я. Кажеш, вони московити? Так. Брешеш. Брешеш, собацюро. Гелено, а хто відшукав мене в Батурині посеред різанини? Може, теж московити? Відсіч виявилась такою несподіваною, що Іван розгубився. От, мовчиш, бо у тій кривавій різанині мене знайшов саме ти, упізнав навіть у цьому лахмітті. А навіщо ти перевдяглась? Навіщо проміняла свої строї на це дрантя? Бо намагалась сховатись від тебе. Від мене? Так. Сподівалася, у лахмітті не впізнаєш. Та я б тебе де завгодно і у чому завгодно пізнав. Бачу. Але навіщо тобі ховатись? Бо ти переслідуєш мене. От і у стікаючому кров'ю місті, у самому вирі кривавої різанини знайшов. Івано, навіщо це? Краще б дозволив померти одразу. А так? Навіщо було тягти сюди? Навіщо, Іванчику? Почувши давнє ласкаве звертання, він потроху отямився і, сумно наморшивши чоло, мовив якомога лагідніше. Щоб ти трохи охолонула, відійшла від пережитого і спокійно зізналася, де переховується Степан. Болісна посмішка скривила гарненькі коралеві вуста. Гелена покивала головою, зітхнула. Іванчику, ну подумай добре, де б іще бути Степанові, як не поряд зі своїм господарем, гетьманом Яном Мазепою? Він же у його почті служить. Правду кажеш, але ж Степан залишив почет за гетьманським наказом. Звідкиля ти знаєш? Бо коли я покидав табір Яна Мазепи, то сам бачив. А, ти покидав гетьмана? То ти зрадник, Іванчику? Сидь, дурепа, не смій таке мені говорити. О, як ти розхвилювався? Гелена знову криво всміхнулась. Отже, я вгадала, ти навмисно зрадив гетьмана. Нікого я не зраджував, крізь зуби процідив Іван. Я полишив його табір разом з іншими запорожцями, бо нам не видали обумовлену платню. Це гетьман Мазепа в усьому винен. Обіцяв заплатити, як раптом виявилось, у нього грошей нема. Знаєш, Іванчику, дівчина зробилася дуже серйозною. Колись запорожці боронили рідну Україну не заради дзвінкої монети, а заради самої України, заради народу нашого, заради козацької честі, зрештою. То побрехеньки, Гелено, то лише красиві легенди, що зосталися в думах, які сліпі мандрівні кобзарі співають темним селюкам. Але ж у думах тих правда, правда, Іванчику? Якщо навіть так, то правда ця давно вже мертва, коли мені судилося побачити смерть цієї правди.
Гелена схлипнула від напруження і закінчила. «Коли мені таке судилося, то краще після цього померти, бо лихі часи настали. Тож нехай віднині на нашій розореній землі живуть самі лише лихварі та зрадники, очі яких не бачать нічого, окрім золота». «Нічого, окрім золота, кажеш?» – Іван аж скривився. «Тобі легко казати, ти ж багачка, і Степан Ракович – єдиний син батька-сотника. Тож вам ніколи не зрозуміти незаможного безбатченка, який змушений». «А, то ти усе це за гроші затіяв?» Гелена зневажливо відвернулась, уп'ялась поглядом у вкрите низькими сірими хмарами небо, до якого... «Кохана, кажеш?» «Так, пані мого серця», – продовжував Іван, тим не менш не насмілюючись поглянути на дівчину. «Я кохаю тебе, і саме тому не насмілився б учинити будь-що зле проти тебе. Це зайвий раз підтверджує, що полюють на тебе московити, не я». «Іване, стільки ненависті було в цьому короткому вигуку, що він нарешті наважився підвести очі на дівчину. «А от ти немилосердна, ти не кохаєш мене. Я тебе ненавиджу», – крізь зуби процідила Гелена. «А кохання? Їдь собі у Московію, яка тобі рідніша за рідну землю. Знайди там рівну собі та й милуйся. Кохайся з нею досхочу. Але ж колись ти розмовляла зі мною зовсім по-іншому, мило і лагідно, і я мав надію. Я розмовляла з тобою так, бо не знала, що замість серця в тебе купка гною. А кохала і кохаю одного лише Степана, ясного мого сокола, за якого ладна померти». «Померти ти завжди встигнеш», – заспокоїв її Іван. Гелена здригнулась, зіщулилась. «Але спочатку скажеш, де його шукати». «Та чом се ти впився у мене, ніби той кліщ? Кажу ж тобі, шукай його біля господаря, якому він служить віддано, на відміну від тебе, жалюгідний найманець». «Віддано? Кому? Гетьманові? Хе!» В голосі Івана було стільки зневаги та презирства, що Гелена мимоволі здивувалася і пробелькотала неслухняними губами. «Так, віддано! Дурний він, Степанчик твій! Ой, і дурний же! Бо якби розумним був, то віддано служив би тобі, а не якомусь там Яну Мазепі. Припадав би до ніжок твоїх струнких, а не возив би, бозна куди, гетьманські листи. От який він дурень і підлабузник, бо вислужується перед гетьманом, а про тебе і не думає подбати. Листи! Та пху! Ти такий впевнений щодо листів? Кажу тобі, що полишаючи табір гетьмана разом з іншими запорожцями, на власні очі бачив, як Ян Мазепа підкликав до себе Степана Раковича і передав якогось важливого листа. Степан же вклонився низько і почав уважно вислуховувати гетьманський наказ. «Ти був там? Чув сказане Степанові?» «Ні, не чув. Тільки бачив здалеку». «Аж я не була і не бачила зовсім». «Але ж коли тебе знайшли у Батурині, в тебе було послання від нього?»
При цих словах Гелена зашарілася, адже тримала Степанового листа попід серцем, на грудях. І коли клятий підпоручник розірвав її лахміття, лист впав на землю. На її нещастя гвалтівник помітив це, і хоча прочитати листа не зміг, проте побачив Степанів підпис, а тоді закричав, що знайдено слід небезпечного злочинця Раковича, за голову якого призначена винагорода – 500 червінців. От тоді їх і помітив Іван. Налетів на підпоручника, збив його з ніг дужим ударом у скроню, і в ту саму мить, коли Гелена вже радісно молила небеса, сподіваючись на скоре визволення, намотав на кулак пшеничну дівочу косу, притягнув її просто до штабу московитів і кинув під ноги ясновельможного князя Меншикова разом зі Степановим листом. Так і притягнув, без плахти, в одній розідраній зверху донизу спідній сорочці, зовсім не давши прикритися. Потім був цілий тиждень у холодні, постійні допити. І нарешті цей безглуздий похід під конвоєм далеко за межі міста. Але ж тоді у Батурині він навіть не дав їй ані хвильки на те, щоб прикрити сором. І всі це бачили. Пресвята Діво, за що? Ну чого мовчиш? Хіба це не правда? Що? Степан написав тобі листа. Хіба це не правда? Питаю. Правда. Але ж ти сам читав його. Там немає жодного слова про те, куди він збирався їхати. А на словах тобі хіба нічого не передавав? Ні. Писав лише, що виконавши гетьманське доручення, на зворотному шляху заверне до Батурина. От я й чекала там. Але ж ти перевдяглася, то, може, ти зовсім не від мене у такий спосіб ховалась, а Степанові знак якийсь подавала. Кажу ж, не хотіла вирізнятися з юрби інших нещасних, яких твої товариші московити різали, немов отару безсловесних овець. Навіщо? Бо краще лягти у сиру землю разом з усіма, ніж жити з ганьбою. Якби я не вбралась у лахміття, мене б убили не так скоро, як інших. Тобі й без того подарували цілий тиждень життя. Бо мене угледів ти, Шуліко. Ні. Іван поглянув на дівчину з надією, що несподівано спалахнуло у серці і невиразно промимрив. «Я щось неодмінно придумаю. Одне твоє слово». Та в очах Гелени не було нічого, крім презирства. «Ні, Іване, навіть не сподівайся. Я кохаю лише свого Степана і не зраджу ні його, ані себе. Де його знайти? Не скажу, бо не знаю. А якби навіть знала, то ні за що б у світі не сказала. А так кажу, шукай вітру в полі, таке моє слово. Тебе ж зневажаю, як останнього пацюка. Що ж до московитів, то це вовки люті. Вони не випускають свою здобич. Мене не випустять, тебе не випустять теж. Смерть твоя недалечка, ти це знай, Іванчику. Просто знай і живи з цим далі, якщо тільки зможеш жити. Гелено, коли зараз мені судилося умерти, помру. Мабуть, така моя нещаслива доля. І краще померти, аніж хоч би слово ще мовити.
відвернулася Гелена, міцно замружившись, і хто зна, які картини проносились перед її внутрішнім поглядом. Іван же очікував, що вона порушить мовчанку, але марно. Тут нарешті й московити з пагорка озвалися. «Ну що, казак, призналася на, где искать гетманского посланца? Аль полтыщи червонцев тебе и не нужны вовсе?» Похнюпився Іван і сказав лише: «Нет, не созналася. Делайте с нею, что хотите, бо со мною и говорить больше не збирається». «Ех, казак, казак!» Один з московитів хвацько підкрутив вуса. «Да знаєш ли ти, да і вона знає лі, що мої солдатики сей же час з нею зделають, ежели вона язика свого поганого не розв'яжет. Да я прикажу токма...» «От і наказывай солдатам своїм, бо мне з нею не сладить», – сумовито зітхнув Іван. «Потому не казак ти, а баба. По всему видать. Баба. Га-га-га». Обидва московити заїжджали, немов огері, засміялися й солдати-охоронці. Іван же повісив голову, немов побитий собака, та відійшов подалі, до одинокої осики, що стояла далеко від лісу, немов розвідник, що випередив основний загін. Там опустився на коліна, потім на землю і закляк, заткнувши руками вуха, щоб не чути жахливих зойків та волань. «Ей, казак, подимайся, їдем назад, що ли?» Він ошелешено позирнув на кінного московита, перевів погляд на солдатів, що всміхалися якось сито й задоволено, і далі на непритомну Гелену, яка лежить горілиць на тому самому пагорку. Мовчки підійшов, зупинився біля дівчини, роздивляючись роботу солдатиків. Дуже бліда, тіло вкрите величезними синцями та саднами, розбиті губи, колись коралово-червоні, а тепер коричнево-сизі, міцно стиплені зуби, широко відкриті очі, колись волошково-сині, а тепер блякло-скляні. В очах назавжди застигли біль та безумство, і кров, що тече по ногах, стікає на сиру землю. «Господи, Боже святий, як же ти допустив, щоб таке сталося? І як це допустив сам Іван? Ні, як він наважився улаштувати весь цей ганебний вертеп? Адже краще за будь-кого Іван знав, що його колишній товариш по навчанню, а нині гетьманський сердюк Степан Ракович, не виконує ніякого особливого доручення Яна Мазепи. А послання, яке він везе бозна куди, і про важливість якого Іван стільки усього набрехав московитам, то, мабуть, якась малозначуща цідулка. Але ж він навмисно роздував чутки про особливого гетьманського посланця, щоб хорти московського імператора розпочали полювання на Степана і на всіх, з ким він був пов'язаний по життю. Вже відряджені надійні люди, щоб схопити прилуцького сотника Раковича, дуже обережного та поміркованого чоловіка, який, втім, прорахувався, не зумівши відмовити сина від служби у гетьманському почті. А з Геленою розправилися просто зараз, у його присутності. І хіба ж не цього він прагнув – побачити розтерзаною і приниженою гордовиту красуню, що насмілилась віддати своє серце іншому юнакові, сину заможного батька, насміявшись над бідним Іваном? І чого прагнув, те нарешті й отримав. Але ж, Господи Боже всемогутній, що ж це він накоїв? «Ну, поїхали, казак,
Хватить на спорчену девку пялиться. Про нашу душу на Украине и не испорченных хватит. Да еще вам останется». І знов ситий, задоволений регіт. А він усе стояв над тілом дівчини, повісивши голову. Здавалось, Гелена вже не дихала, та перевірити це Іван не наважувався. Мабуть, все-таки вмерла сердечна. Втім, варто було Іванові повернутися і поплентатись до спутаного коня, як страшна болісна судома скорчила понівечене тіло. Гелена відірвала голову від землі та прошипіла крізь зціплені зуби. «Будь ти проклятий, Юдо, і діти твої, й онуки, а далі онуків рід твій не піде, бо я тебе!» Іван озирнувся, та один із солдатів вже встиг з розмаху вдарити її по голові прикладом рушниці. Юшка так і полетіла на всі боки. «Живуча курва, що твой угорь?» – усміхнувся один з московитів. «Слиш, Єрмілов, віддав ти іще таких живучих?» «А, всі дівки такі, пока не приложишся хорошенечко чим-нібудь». Махнув рукою інший московит і негайно напустився на солдата, що добив дівчину. «А ти чого ружьем махаєш, як дубіной? А ежели би промахнувся, да озім прикладом, да сломав би, тогда как? Сверху вниз бит надобно, аль штыком колоть. Дяревня! Ладно, будете, поехали». Все скінчилося. Навіть розкаяння та сердечний біль трохи вгамувались. Мабуть, далі буде ще легше, і поступово все забудеться. Не озираючись більше на розпростерте на пагорку мертве тіло, Іван розплутав ноги коня, скочив у сідло і потрусив слідом за московитами. Глава четверта. Мрії здійснюються не завжди. «І що ви зробили? Прошу. Що вчинили ваша милість з негідником, котрий насмілився робити капості вашій милості та коханій дівчині вашої милості?» «Капості? Ти сказав ка-по-сті?» Відчувши у голосі великого магістра просто безмежне здивування, Пауль миттю підвів на нього очі, водночас намагаючись вгадати, чим це невдоволений граф. «Певно, що так». Більш нічого юнак вимовити не встиг, бо побачив, що принц всміхається. Пауль не вірив власним очам. Спочатку він вирішив, що то не усмішка, а лише гра тіней від мерехтливого світла каміна. Коли ж плечі принца почали ледь помітно смикатись, вирішив, що його милість змерзли і що це дрижання спричинене надмірно холодним для літнього чоловіка повітрям кімнати. І лише коли до вух юнака долинули дивні звуки, що віддалено нагадували хрип загнаного коня, остаточно збагнув: великий магістр такий сміється. Але над чим? «Не суши собі мізки, маленький мій хробачок. Все одно не зрозумієш. Не раджу», – мовив нарешті граф, коли пауза у розмові затягнулась понад межу пристойності. «Але ж, ваша милосте, хробачок ти мій дорогенький, ти ж так і сказав. Капості, свята простота, ка-по-сті». Принц ще посміхнувся, потім пояснив серйозно. «Висновок простий і очевидний. Ти навіть уявити не можеш, на що виявився здатним він. Ну, коротше, той чоловік. І заради чого? Аби лише прислужитися вельможному володареві? Капості. Ти називаєш наймерзенніші вчинки таким простим словом – капості.
Але хіба невірність господареві та священна присяга? Пауль одразу ж пошкодував, що сказав це, бо на обличчя великого магістра немовби темна хмара насунулась, а з грудей вирвався такий болісно проникливий стогін, що юнак відверто злякався. Втім, і я був не набагато кращим від свого ворога, бо не тільки він, я теж намагався вірою і правдою служити своєму господареві. Іноді трапляється так, мій юний хробачок, що коли прагнеш в усьому перевершити свого ворога, стати кращим там, де він став гіршим, якось непомітно перетворюєшся на його двійника, на такого самого негідника. Як це, ваша милосте? А так, що не помічаючи власних вад, а приписуючи ворогові своєму істинні та уявні недоліки, ти тільки те й робиш, що вдосконалюєш самого себе разом з усіма недоліками. А відтак нарощуєш бревно у власному оці. Так буває, мій хробачок. На жаль, буває. І ви? Ми обидва служили володарям, які щепились у смертельному двобої. Обидва мріяли вислужитися, тому теж заворгували, хоча раніше певною мірою приятелювали. І навіть не розуміли, що ціною наших кар'єрних зусиль є дівчина, котру ми обидва кохали до нестями, але яку, зрештою, вбили нещадним своїм змаганням. Така ціна, Господи, така непомірна ціна. Останні слова великий магістр прокричав так голосно, що Пауль зрозумів, давня душевна рана остаточно не загоїлась навіть упродовж багатьох. Тепер великий магістр знову посміхнувся. Тепер я став зовсім іншою людиною. Я давно вже не самонадіяний, самозакоханий юнак, яким був колись. Тепер я, звісно, діяв би у десятеро обережніше і розсудливіше. А тоді принц тільки зітхнув і замовк. Та оскільки Пауль не наважився заговорити, закінчив сам. А тоді ми з колишнім моїм другом вгрузли у нещадну бійку. В таку нещадну криваву бійну, з якої майже не мали шансів вийти живими обидва або ж поодинці. Зрозумій, хробачок, хтось із нас просто мусив загинути. І він загинув? Ну, ворог вашої милості мається на увазі. А звідкиля ти взяв? Здивування графа здавалося таким природним, що Пауль мимоволі упіймався на гачок. «Бо ваша милість живі, отже, ворог вашої світлості!» Тоді, під час війни, мій ворог теж лишився серед живих. «А хто ж тоді?» «Хелена! Кохана моя Хелена! І його кохана теж!» «Ні він, ні я не померли!» Загинула вона. Отак, мій хробачок, ваша милосте. Так, безперечно, так. Тепер би я двічі, тричі подумав, перш ніж вчиняти те, що вчинив у ті буремні роки. Але тоді життя здавалось мені простим і зрозумілим, немов голий стіл, навіть скатертиною не покритий. Ми грали один проти одного і програли обидва. Бо наше кохання, кохана наша дівчина, моя Хелена, померла страшною, наглою смертю через нас обох. Ця смерть навіки випалила мою душу, немов безжальне сонце.
що випалює піски і каміння пустелі. І що ж тоді зробили, ваша милість? Тобто, що саме ваша милість зробили з тим ворогом? Невже не спробували розшукати його і вбити, відібрати життя так само, як він відібрав життя у коханої дівчини вашої милості? Життя в Хелени він не відбирав. Не відбирав і я. Ніхто з нас безпосередньо не вбивав її. От бач, ти й досі не розумієш. Пауль зібрався було заперечити, мовляв, чого там? Усе ясніше сонця ясного. Та його зупинив суворий погляд великого магістра. Ми змагалися один з одним, юначе. Змагались заради неї. Доки замість законного призу переможцеві вона не перетворилась на безпомічну заручницю нашого змагання, так само, як перетворилась на заручників решта наших близьких, обидві наші сім'ї. А безчесні люди не церемоняться. Безчесні люди безжально знищують заручників. Сталося так, що насамперед вони відібрали дорогоцінне життя в Хелени. І не тільки життя, а й дівочу цноту. Почувши таке, Пауль мимоволі здригнувся. Грав же ніби почав розмірковувати вголос сам із собою. А розшукати і будь-що вбити ворога? Так, це був вихід. Та раптом всміхнувся, знов-таки сухо і ледь чутно, потім докінчив. Єдиний вихід, який тоді здавався мені достойним. Твоя правда, Хробачок. Я справді намагався зробити це, так само, як і той негідник шукав зустрічі зі мною. 27 червня 1709 року від Різдва Христового, неподалік Полтави. «Он він! Он там! На невеличкому пагорку окрай поля, що перетворилося сьогодні на поле кривавої битви. Ракович, куди? Нумо, стій, скажений. Ні, там він. Ах ти ж, хто? Він, стривайно байстрюче, я тобі, хто, де? Він, йдино до мене, зраднику. Але за три кроки від них у тучний чернозем ляпнулось ядро, гніт якого майже догорів. Не маючи найменшої змоги пояснювати щось далі, Степан миттю скочив у сідло, пришпоривши коня, і хижим птахом понісся у саму гущу битви, заразом витягаючи з піхов шаблю. За мить ядро вибухнуло, але вже десь далеко позаду. Та він навіть не озирнувся подивитись, що ж сталося з іншими сердюками. Це вже ані скільки не хвилювало Степана, адже там, на пагорку край поля, він побачив свого колишнього товариша, а з деяких пір кревного ворога Івана Богдановича. Нібито той сидів на коні, вдягнений у московицький драгунський мундир, дивився у бік шведського обозу, вперше обидві руки у боки, і зухвало насміхався над невдахою сердюком. Степанові навіть здалося, що Іван зверхньо з огидою промовляв до нього: «Гей ти, собацюро паршивий, підлабузник гетьманський!» Тобто, де за мить до того стояв його найлютіший у світі ворог.
А тепер не було вже нікого. Де ж подівся цей нікчемний, жалюгідний боягуз Іван Богданович, який тільки й вміє, що мститися безпомічним, підступно захопленим у полон дівчатам, разом з їхньою чеснотою відбираючи саме життя? «Іване, Іване, де ти, сучий сину?» – гукнув Степан, підводячись на стременах. «Іди но сюди, мерзотнику, я вб'ю тебе, розрубаю навпіл, від Маківки до самого Сідельця». Зненацька на Степана налетів зовсім інший вершник. Уже літній чоловік у заляпаному, чи то чужою, чи, може, своєю кров'ю, багатому мундирі. Та за мить до того Ракович відчув небезпеку, тому встиг розвернутися праворуч, пригнутися до гриви свого коня і тим самим ухилитись від неминучої загибелі, бо ворожа шабля розсікла повітря біля самого вуха. Тут же Степан рубанув у відповідь так, що кров фонтаном бризнула з розпоротого боку ворожого вершника. Той почав падати з коня на землю, та юний Сердюк вже відвернувся, знов підвівся у сідлі і озирнувся довкола, шукаючи тіло, з ким мріяв зійтись у справжньому смертельному двобої. Але Івана Богдановича ніде не було видно, ні на пагорку, ані на півдорозі від пагорку до того місця, де стояв Степан, ані на чверті дороги. Ніде. «Іване, де ти? Я йду до тебе. Готуйся зустріти лиху смерть». Та замість Івана Богдановича на Степана налетіли вже три вершники, такі ж молоді завзяті рубаки, як він сам. Одного Ракович звалив пострілом з пістоля, з двома іншими довелось рубатися хвилин п'ять. І от обидва вороги покотилися на витоптану кіньми та людьми землю. Щоправда, тепер Степан був поранений у ліву руку, але не надто серйозно. Рухати нею сяк-так міг. А шаблю ж тримав правою. Та й болю від рани майже зовсім не помічав, бо найбільшим, найстрашнішим для нього був біль сердечний. Адже Іван Богданович усе не з'являвся, немов крізь землю провалився. «Що, пацюче, злякався? Не бажаєш зі мною битися?» Ніхто не відповів на розлючені Степанові вигуки. А може то зовсім не Іван стояв на пагорку? Може був це хтось інший, лише віддалено схожий на нього? Просто Степан стомився, марно чекаючи нагоди взяти участь у жорстокій бійці, разом з іншими сердюками охороняючи шведський обоз і свого повелителя Яна Мазепу. Стомився настільки, що уражене самолюбство та роз'ятрена уява намалювали на пагорку образ смертельного ворога, і він кинувся у битву, забувши про клятву вірності, про обов'язок перед гетьманом і товаришами-сердюками. Або то була загалом не людина, а примара. Може, Іван вже загинув у цій самій битві, і на пагорку означилась лише його зрадницька грішна душа, яку за величезні гріхи не бажало приймати ні небо, ані навіть саме пекло. А може, Іван загалом не брав участі в сьогоднішній битві, у якій московське військо надійно ховало воєнну славу шведів та українців? Ні, це точно був Іван, хай йому грець. Небо чи пекло, сей світ або той, яка, зрештою, різниця, де б він не був? Про це Степан і поспішив заявити уявному супротивникові. «Ну, стривай! Стривай! Ховаєшся від мене, байстрюче? То я сам прийду по твою нікчемну душу. Я знайду тебе і з неба скину, і з-під землі дістану».
От тоді й побачимо. Останні слова Ракович вимовив, нахилившись із сідла, аби взяти жменьку землі та прикласти до рани. І добре, що так, бо наступної ж миті кінь під ним сіпнувся і почав повільно осідати. Призначена вершникові куля влучила у шию скакуна. Падати було низько, тож Степан встиг відкотитися убік, завдяки чому вбитий кінь не притиснув своєю вагою ногу вершника. Тільки-но Ракович скочив із землі, як побачив московського драгуна, що нісся просто на нього. Іншого виходу не було. Різко викинувши руки вгору і загорлавши щодуху, Степан кинувся назустріч смертельній загрозі. Переляканий буланий кінь здибився, шарахнувся убік. Драгун не зміг утриматися в сідлі і відлетів назад. Вдарився потилицею та й лишився лежати нерухомим. Мабуть, звернув в'язи. Степан швиденько упіймав переляканого коника і тільки наскочив у сідло, як десь ліворуч пролунав віддалений сигнал ріжка, потім ще і ще. Що? Відступ? Разом із пекучою хвилею сорому у скроні. Та хіба ж він вже не зрадив Яна Мазепу, самовільно кинувшись у бій з примарою? Ет, нехай вже буде, як є. Знов підвівся Степан на стременах, знов почав озиратись у пошуках ворога і побачив, що на нього несеться мало не з десяток вершників. Боже, та звідки вони тільки беруться? А в нього ж пістоль не заряджений, ліва рука так і лишилась неперев'язаною. Та вибору вже не було. Він мав або померти на місці, або, якнайдорожче, продати своє життя, забравши на той світ принаймні трьох, ну хоча б і двох, а може навіть одного єдиного ворога. Степан не надто усвідомлював, чим завершився останній у його житті бій. Скількох драгунів він звалив на землю, перш ніж сам опинився під кінськими копитами, і криваво-чорна пітьма застелила все довкола. Усе застелила пітьма, окрім одного єдиного, найненависнішого і на цьому, і на тому світі обличчя. Колишній його товариш по академії, а нині смертельний ворог, кривився від глузливого сміху. Бо лишився живим, він все-таки переміг. А наречена Степана Раковича, бідолашна збезчещена Гелена, єдина у недовгому його житті по-справжньому кохана дівчина, з якою він так і не встиг повінчатися, вона, її кров, її спаплюжена чеснота лишилась невідомщеною. І головне, хто кого знайшов на сім чи на тім світі? Він, цього байстрюка, Івана, чи навпаки? Клятий вилупок усе-таки сам відшукав його. Причому відшукав, коли Степан вже не міг поворухнути ні рукою, ані ногою. Коли пальці розгинаються самі собою, не втримуючи зламану шаблю. Господи Боже всемогутній, де ж твоя найвища справедливість? За що така ганьба? За що? Від самого початку битви Івана Богдановича охопило розчарування, оскільки його найбільші, найпотаємніші мрії
схоже, так і не судилося здійснитись, адже проти війська московського імператора стояли самі шведи, а Сердюків, Івана Мазепи щось ніде не було видно. Але ж гетьман Мазепа, цей старий лис, безумовно вступив у бій разом зі своїм союзником Карлом Шведським. Тоді де ж його люди? Де? Де він, гетьманський Сердюк Степан Ракович? Що шведський король ганебно програє, було зрозуміло ще навіть до початку безглуздої з усіх точок зору бійні. Насамперед, московське військо було удвічі чисельнішим від шведського та значно краще озброєним. А що вже говорити про припаси московитів? Тож шведи могли виграти лише в одному єдиному випадку, якщо король Карл докладе неймовірних зусиль та виявить весь свій стратегічний геній. Оце справді було можливим. Якби не поранена нога. Отак завжди трапляється у паскудному земному житті. Через якусь дрібничку все йде вітром. Як от зараз. Мінливий хід битви вимагав присутності головнокомандувача то в одному місці, то в іншому. А він лишався прикутим до своєї польової ставки, не міг особисто підбадьорювати хоробрих шведських вояків. Не дивно, що вони здригнулися і поступово почали здавати позиції одну за одною. Але все це не надто турбувало Івана. Його мало непокоїла смерть, що розкошествувала на полі неподалік Полтави. Богданович свято вірив у те, що не загине сьогодні ні від кулі, ні від шаблі, ні від багнета, ані від протазана. Це уявлялося просто неможливим. Бо не битва, як така його цікавила, а один єдиний двобій. Значно більше, ніж долею двох імперій – шведської та російської. Більше, ніж долею рідної землі, за яку вкотре вже тягались чергові імперії. Більше, ніж поразкою одного війська та виграшем іншого. Більше, ніж славою та престижем Карла Шведського або Петра Великого, переймався Іван Богданович власною помстою, яку давно мріяв, давно затіяв, давно почав утілювати у життя, і яка зараз мала досягнути кульмінації. Іван саме підготував Степанові невеличкий сюрприз – новину про арешт його батька. Саме так. Звісно, у непростій ситуації, що склалася, прилуцький сотник Ракович поводився дуже й дуже розумно та обережно, тобто будь-що утримував нейтралітет, не пристаючи на бік жодної з конфліктуючих сторін, жодним чином не виявляючи своїх симпатій чи антипатії. Але хіба ж він не був батьком Степана Раковича, того самого особистого порученця з особливо таємних справ гетьмана Яна Мазепи, на якого зараз... Ой, пане сотнику, зважували ви, зважували, рахували, рахували і насамкінець прорахувалися. Бо минулого тижня вас тишком-нишком заарештували, а зараз без зайвого шуму везуть подалі від рідних прилуг. Ні, мабуть, уже привезли куди слід.
і в напівтемному підвалі кат уже витягає з вас увесь підспідок разом із жилами. Ну, то нічого. Сотник Ракович – людина здорова, не один допит із пристрастю витримає, перш ніж життя полишить його понівечене тіло. А що там кати дізнаються від нього або чого не дізнаються, це Івана не хвилювало. Він мріяв лише про одне єдине – зустрітися на полі бою зі своїм смертельним ворогом Степаном, збити його з коня, притиснути до сирої полтавської землі і виплюнути просто в його зрадницькі очі. Ну, от і все. Наречену твою збезчестили московити, батька твого закатують на смерть, а твоє життя зараз відберу я власноруч. І з цими словами випустити з нього кров, немов із Борова, нехай цей негідник, цей пихатий самозакоханий гусак подохне в Івана на очах. А вже потім можна буде покликати товаришів-московитів і гордо заявити: ось він, особистий порученець з особливо таємних справ гетьмана Яна Мазепи, якого наздогнав та позбавив життя на полі бою особисто я. Ну, під час битви іншого виходу, ніж убити порученця, не було. Але про всі порученські таємниці можна довідатись у його батька. Це вже справа вмілого ката. Богданович мріяв саме про це. Побачити на власні очі, відчути під своїми руками негідну Степанову смерть. Мріяв так палко, що навіть уві сні не раз бачив цю сцену, таку солодку його серцю. І ось лише за один єдиний крок до торжества все зривалося. На полі бою сердюків Яна Мазепи не було. Тож, як він тепер здійдеться у смертельному двобої зі Степаном Раковичем, зіб'є його з коня, притисне до землі і потішить останньою новиною про старого батька, перш ніж зарізати. А може гетьман Мазепа зі своїми сердюками десь таки неподалік? Зараз би тільки роздивитись. Пришпуривши коня, Іван вивалився з битви, виїхав на невеличкий горбочок у бабіч поля і звідти через сивий серпанок порохового диму вгледів таки нарешті гетьманський почет. Його смертельний ворог може бути там і тільки там, тож уперед. Але дістатись до сердюків було, звісно, не так вже й легко. Прорубатися в напрямку шведського обозу Іванові довелося не прямо, а забираючи все більше ліворуч. Коли ж майже дістався того місця, то зачув заклик одного, потім декількох сигнальних ріжків. Шведи відступали. «Степане! Степане! Де ти?» – загорлав Іван, майже втративши здоровий глузд від несамовитого розчарування. «Біжиш разом зі своїм боягузом-господарем?» «Ні, не вийде. Виходь зі мною битися, негіднику. Я тут, чуєш? Я і ти». І з подвоєною силою запрацював шаблею, немовби весь сьогоднішній день зовсім не бився, а тільки-но підвівся з ліжка, вмився крижаною колодязною водою і був свіжим та бадьором. «Та де там?» Шведські вояки здавали займані позиції, проте самовіддано боронили обоз ціною власного життя, даючи можливість відійти насамперед своєму пораненому королеві та його вірному союзникові, старому гетьману Яну Мазепі, а отже і його сердюкам. Дідько б забрав їх усіх, тих, хто зараз заважав Івану Богдановичу здійснити найпалкішу за все його життя мрію – зійтися в поєдинку з його особистим ворогом, зі Степаном Раковичем. Утім, як не кляв він упертість шведів,
справі це жодним чином не допомогло. До сердюків він так і не дістався. Скориставшись прикриттям, ті відійшли першими, виводячи своїх ватажків з-під потужного удару московитів. Ні, не судилося йому відібрати Степанове життя, насолодившись розгубленістю та безсилою люттю цього хвалька. Дарма Іван заздалегідь торжествував, дарма бачив віщі сни про своє торжество. Так думав Богданович по завершенні битви, коли пустив стомленого коня неспішною ходою у напрямку табору московитів. Коли побачив щось дивне, між чотирьох мертвих російських драгунів спиною до нього лежав загиблий чоловік у сердюцькому мундирі. А що як раптом? Похмурих думок як не бувало. Зіскочивши на землю, Іван підбіг до трупів, що привернули його увагу, впав на коліна,